Кількість постраждалих у масштабній пожежі на Троїцькій зросла до 32, 17 з них – діти. Четверо неповнолітніх пацієнтів вже переведені на стаціонарне лікування. У єврейській лікарні залишаються 5 людей, один у важкому стані. Ще одного важкого пожежного перевели до військового шпиталю. Саме він намагався дістатися до будівлі, що палала драбиною, коли на нього впала 17-річна студентка Ксенія Бабенко. Жаль, дівчину реанімувати не вдалося. Они вместе с большим, так сказать, ускорением кинетической энергии упали на асфальтное покрытие. Они получили травмы достаточно тяжелые. Да, женщина получила, девушка, травму вообще несовместимую с жизнью. Реанимационные мероприятия успехом не увенчались. Она погибла спустя несколько минут там, при поступлении в наше лечебное учреждение. Представитель ДСНС, да, он с тяжелой черепно-мозговой травмой. Крім того, пожежний отримав травми хребта та перебуває у комі. Тепер ним опікуватимуться військові лікарі. Ще двоє пацієнтів готуються до виписки, але вони повинні вирішити, чи потрібна їм психофізична реабілітація. Пожежні, які зараз у нормальному стані, розповідають, що одну з рятувальних груп завалило та їх самих довелося рятувати з-під завалів. Ми до них не дійшли, нас одразу завалили. Тобто ми почали вже, тобто ми зайшли непосередньо, навіть почали коли входити на етажі, підніматися. Произошло обрушение тяжелей. Мы просто не дошли, нас завалило. Мы оказались под завалом. Мы не дошли до этого. То есть их уже ребята спасали, я насколько знаю, со двора по подъемникам, по лестницам их спасали, ребята снимали. Там настолько была пожарная нагрузка, что это гул, просто стоит гул огня, то есть в коридоре как вот гул, огонь, он гудит аж. Вот. То есть это все трещало, то есть звуков на помощи криплых мы не слышим. Пожежний каже, що жодних претензій до лікарів та установи в нього немає, він усім забезпечений. У мерії знову наголосили, що лікування усіх постраждалих до дня виписки безоплатне. Крім того, міська влада розглядає можливість виплати компенсації. Питання лише в її розмірі, але вона точно буде, запевняють чиновники.